вечора, як завжди, у цей час вас вітає наша команда інформаційників у студії Наталія Якобсон. Розповів про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Миколаївці вшанували пам'ять партизан, які загинули в роки Другої світової війни, поклавши квіти до пам'ятника Віктору Лягіну. У відрядженні або на лікарняному через відсутність кворуму засідання виконкому міськради сьогодні не відбулось. Проблему виплати зарплати працівникам заводу імені 61 комунара міський голова пообіцяв вирішити на вищому державному рівні. Поповнення у Миколаївському зоопарку. В родині мавп, що співають, народився малюк. Далі про ці та інші події докладніше. Сьогодні від самого ранку представники обласної та міської влади, а також пересічні миколаївці і школярі віддали данину пам'яті героїв Радянського Союзу керівнику Миколаївської підпільної групи «Центру» Віктору Лягіну, поклавши квіти до його пам'ятника. Захід відбувся у рамках святкування Миколаївській області Дня партизанської слави. Урочисті заходи відбулися біля пам'ятника організатора партизанського руху в роки окупації Миколаєва Віктора Лягіна. Городяни прийшли вшанувати пам'ять героїв партизан, які відстоювали свободу своєї батьківщини в роки Другої світової війни. Партизани і підпільщики, які воювали проти фашизму, вони були невероятно тяжких, так сказати, условиях, так як якщо вооружені сили, називаємо той Красної армії, були забезпечені і обмундируванням, вооруженням, і боєприпасами, і питанням, то партизани самі себе в основному добували і пищу, і одежду, і боєприпаси, і снаряди. В даний час в Миколаївській області проживає 14 ветеранів, учасників партизанського руху. Зараз всім цим людям більше 90 років. Та попри вік, вони займаються патріотичним вихованням молодшого покоління, ведучи роботу в школах області. Щоправда, про війну говорять зовсім неохоче. Я просто хочу благодарити за все, що ми тут є. І щоб мир на землі був, і щоб молодь завжди нас зустрічала. А що ми воювали, це, слухайте, складно дуже. На заході було багато школярів старших класів, які з історії мають знати, хто такий Віктор Лягін і що таке партизанський рух. Але зараз ці діти живуть в умовах, коли агресор не припиняє вбивати на сході України майже їх однолітків. Сьогодні для них більш важливі інші герої, яких вони знають особисто. А ми пам'ятаємо, хто такий Лягін, ми пам'ятаємо, що таке партизанська слава, що таке партизанський рух в Миколаєві. І тому сьогодні ми разом з молоддю тут, у цього пам'ятника. І як би ми не відносились конкретно до цієї постаті, ця людина сьогодні олицетворяє собою всіх тих, хто мешкав в Миколаєві у роки окупації, і хто не здавався, і хто боровся за свободу своєї країни. На завершення заходу всі присутні поклали квіти до пам'ятника Віктору Лягіну. Наталія Якобсон, Володимир Степанов, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. В нашій області стартує проєкт посилення організаційної спроможності центрів допомоги демобілізованим учасникам АТО та їх сім'ям. Як саме організатори планують покращити роботу центрів, знає Наталія Забазнова. Наразі в кожному районі Миколаївщини діють центри допомоги учасникам антитерористичної операції та їх родинам. Там можна отримати будь-яку допомогу – від юридичної до психологічної. Решают, скажем так, максимально все глобальные вопросы, все, что касается непосредственно ребят, их семей, семей погибших, без вести пропавших. Это начиная от юридического характера, заканчивая жилищными, документы, земельные, лечение, протезирование. З метою покращення роботи центрів, зокрема у правовому полі, і був створений проєкт посилення організаційної спроможності центрів допомоги демобілізованим учасникам АТО та їх сім'ям. Відтак співробітники центрів заслухають ряд тренінгів та лекцій, аби розширити свої знання у юридичній галузі. Не завжди вистачає достатньо рівня знань у співробітників, які оказують цю допомогу, або не знають, як це зробити правильніше, краще, швидше. Тому тут усилення цієї роботи, усилення співробітників. І також буде випущений ряд інформаційних матеріалів для учасників АТО. У рамках проєкту до співпраці залучили чимало партнерів, серед них обласний центр зайнятості та управління юстиції.
Центр зайнятості готовий сьогодні приймати і надавати допомогу, надавати свою допомогу не тільки фахівцями, а й нашою базою і інформаційною підтримкою. Ми можемо запропонувати нашу базу для того, щоб на нашій базі начитувати лекції. Ми співпрацюємо по напрямку надання безоплатної правової допомоги, як первинної, так і організації через наших партнерів Центру безоплатної правової допомоги України, учасникам АТО. Проект здійснений за підтримки Фонду сприяння демократії посольства США в Україні. Вже з жовтня він буде втілений у життя та триватиме подовж 11 місяців. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведення зони проведення антитерористичної операції минулу добу у районі проведення АТО завершилась зростанням кількості обстрілів українських позицій з боку російсько-окупаційних угрупувань. І якщо вдень противник дотримувався режиму тиші, то після 18-ї години на Приморському і Донецькому напрямках ворог активізував збройні провокації. Так ввечері і вночі бойовики 4 рази з різних видів гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї обстрілювали наші укріплення у районі Авдіївської промзони. Українські захисники жорстко давали відсіч. Крім того, противник застосував озброєння БМП поблизу Новоселівки та Майорська. На Приморському напрямку з великокаліберних кулеметів окупанти двічі били поблизу Водяного, а з протитанкових гранатометів працювали по околицях Грунтового. Наприкінці доби під ворожим вогнем опинились також укріплення біля Павлополя. Ну, ближче вночі, вчора десь приблизно около першої години ночі, ВГС був, працював два розриви, а так... В принципі, більше стрілкотня працює. Як на сафарі вони приїжджають юридичні, відповідно, навіть по почерку буває, як вони починають стріляти, ми вже визнаємо, гачок. Загалом, за минулу добу незаконні збройні формування 16 разів порушили перемир'я. Під час 12 обстрілів сили АТО відкривали вогонь у відповідь, адже була пряма загроза життю воїнів, зазначили у штабі. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогоднішнє засідання виконкому Миколаївської міськради не відбулося через відсутність кворуму. У роботі виконкому не змогли взяти участь перший заступник міського голови Андрій Дедіверін, віце-мер Антон Турупалов Євген Шевченко, а також Володимир Тимошин. За словами міського голови Олександра Сінкевича, частина з відсутніх або захворіли, або знаходяться у відрядженні. А сьогодні планували затвердити матеріальну допомогу родині хлопчика, якого насмерть збив водій вантажівки. А також матері 4-річного малюка, який випав з вікна 4-го поверху. Пропонується, як виключення, надати грошову допомогу батькам Табакарт Любови Миколаївни, значить, Чигирина 96, в зв'язку з загибелью хлопчика колесами вантажівки 20 тисяч гривень, і Ярмошка Олені Олегівні на лікування сина, який в трагічних обставинах випав з вікна. Сума 15 тисяч гривень. Олександр Сінкевич заявив, що це питання виконком обов'язково розгляне сьогодні в телефонному режимі. Крім того, розглянули питання матеріальної допомоги людям, що постраждали під час вибуху на Севастопольській. Планується надати грошову допомогу слідуючим громадянам. Кіча Людмила Григорівна, Севастопольська, 43, квартира 1, 20 тисяч гривень. Потапов Віктор Володимирович, квартира номер 2, 10 тисяч гривень. І Вербицька Євгенія Дмитрівна, квартира номер 4, 15 тисяч гривень. Проте потерпілому чоловіку з третьої квартири не виділили коштів, адже він не зареєстрований за адресою, де стався вибух, через який він опинився в лікарні з опіками 75% тіла. Мікрорайон Дубки, він знаходиться там, на лікуванні, йому... надають всю необхідну допомогу, в тому числі з міського бюджету. Тому я думаю, що ми можемо розглянути питання щодо виділення йому грошей на лікування. І прошу вас зв'язатися з головним лікарем, дізнатися, які йому потрібні ліки, в якій кількості і наскільки довго потрібно його в цьому допомогти. Також на засіданні планувалось розглянути проєкт рішення про погодження заборони руху великовантажного транспорту Варварівським мостом. Сьогодні можу сказати, що ситуація, знову ж таки, критична. На сьогодні нам сказали спеціалісти, що терміново необхідно обмежити рух транспортних засобів вагою вище 20 тонн.
А також спрямувати, якщо є такі необхідність там проводити автомобільні перевезення, це влаштування реверсної полоси в центрі мостового переходу, для того, щоб всі автомобілі великовантажні, там, які до 20 тонн. Олександр Сенкевич заявив, що 26 вересня скличе позачергову сесію міської ради для затвердження питання щодо мосту, матеріальної допомоги родинам та потерпілим від нещодавнього вибуху. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Засідання Миколаївського міськвиконкому відбулося сьогодні з самого ранку, а вже після обіду стало відомо, що чоловік, який проживав у квартирі номер 3 по вулиці Севастопольській, де й стався вибух, від отриманих травм та опіків сьогодні помер. До інших тем, Миколаївський міський голова зустрівся зі співробітниками заводу імені 61 комунара, які майже 3 роки не отримують заробітну плату. У зв'язку з цим, вчора трудівники підприємства перекривали центр міста, але після зустрічі з очільником Миколаєва згодилися на більш мирне врегулювання конфлікту. На зустріч з очільником міста прийшли 7 працівників заводу. Під час розмови вони повідомили, що підприємство змінило свою назву. З 8 вересня цього року завод імені 61 комунара перетворився на державне підприємство «Миколаївський суднобудівельний завод». За словами співробітників підприємства, колектив був проти зміни назви. Тому що при перейменуванні завода можуть не рішатися питання по виплаті заробітку. Станом на 1 вересня 2017 року на підприємстві працює близько 600 людей. Остання заробітна плата, яку вони отримали, була в листопаді 2014 року. Загалом керівництво заводу заборгувало співробітникам майже 60 мільйонів гривень без врахування податків. До цієї суми входять гроші працівників, які вже звільнилися, а також сімей померлих робітників. Уволені не отримали свою задовженість з мая 2014. З мая 2014 року цифри, що працює. А задовженість роботи 12 мільйонів 646 тисяч 508 гривень. Останнім часом з'явилося багато чуток, що на заводі не виконується жодна робота, а ті, хто там працює, виносять звідти обладнання та здають на металобрухт. Але працівники активно це заперечують. Мовляв, таку інформацію розповсюджують люди, які хочуть знищити підприємство. Ми відремонтували 2 кораблі. Ракетний катер «Прилуки» і корабль пограничної охорони «Куропятник». Ділили корпуса БТР для заводу «Малышев». Тоже работали ЦК сборочные. То есть люди работали. Работали, я подчеркиваю, бесплатно. Олександр Сенкевич від своїх обіцянок не відмовився, хоча й підкреслив, що немає прямих повноважень для вирішення проблем підприємства. Міський голова порадив представникам заводу до наступного понеділка підготувати необхідну документацію. Ми підготуємо звернення. І це звернення Миколаївської міської ради проголосуємо. Во вторник, 26 числа. Так? Так. Далее мы с вами берем там 3-4 человека, садимся со мной, едем туда в Киев и ждем прием. Тож уже через тиждень Олександр Сенкевич пообіцяв питання боргів по зарплаті трудівників заводу вирішити на найвищому державному рівні. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська область вже до кінця цього року має отримати від «Укртрансбезпеки» 5 габаритно-вагових комплексів. Що стає перепоною для їх встановлення? Дивіться далі. Оскільки Миколаївщина – портова область, нашими автошляхами проїздить чимало вантажівок, що значно впливає на стан доріг. Відтак, аби покращити ситуацію, вирішено придбати габаритно-ваговий контроль. Тож 78 закуплених «Укртрансбезпекою» пересувних ГВК 5 отримує Миколаївська область. Для того, щоб зберегти ці дороги в належному стані, потрібно якісний і ефективний габаритно-ваговий контроль. Втім, для встановлення ГВК в області необхідно побудувати відповідні майданчики, набрати персонал та, звісно, виплачувати заробітну плату останнім. Мінімальне требування для розміщення передвижних ГВК в області є. Я согласен, что нужно их дорабатывать и делать так, чтобы в дальнейшем можно было их использовать как подстационарные, так и подпередвижные. Над этим мы работаем совместно с службой автомобильных дорог. Наразі з бюджету Миколаївської області виділено понад 2 мільйони гривень на придбання додаткових габаритно-вагових комплексів. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Податківці підбили підсумки кампанії декларування доходів фізичних осіб, рахували, скільки податків сплатили миколаївці за минулий рік та оголосили кількість мільйонерів.
Податкові декларації подали майже 47 тисяч жителів області. Задекларовано до сплати понад 70 мільйонів гривень. З них на сьогодні до бюджету надійшло 64 мільйони. Щодо податку на нерухоме майно, який громадяни України сплачують вже третій рік. У 2017 році нашим управлінням було виписано більше 14 тисяч податкових повідомлень, рішень на сплату цього податку, що більше, ніж в минулому році на 5 тисяч, і нараховано вже на сьогоднішній день більше 15 мільйонів гривень. Назвали кількість громадян, чиї задекларовані статки перевищили мільйон гривень. Таких на Миколаївщині мешкає 36 осіб. Відсутні проблеми у сплаті земельного податку. Що казати по земельному податку? В цьому році виписано нашим головним управлінням більше ніж 289 тисяч документів щодо сплати громадянами цього земельного податку. Нараховано 101 мільйон гривень по області. Це, за даними податківців, на 24 мільйони більше, ніж у 2015 році. Цей податок сплачується до місцевих бюджетів області. Причому фіскальна служба здійснює постійні перевірки договорів оренди. Ми збираємо інформацію із сільських рад, з міських рад, а також проводимо звірки з платниками податків для того, щоб мати більш чіткі, більш точні цифри щодо нарахування та сплати земельного податку. Подібні звірки фіскальна служба здійснює під час нарахування інших податків. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Нагородження, пісні, танці та аншлаг у залі. В Миколаївському обласному палаці культури відзначили 80-ту річницю із дня заснування області. На святі був наш Олександр Гордієнко. До створення святкової програми долучилися творчі колективи та артисти з усієї Миколаївщини. Сьогодні чудове свято. Народилася наша область. І тому ми зібрали найкращі колективи, щоб разом з усіма нашими людьми порадіти цьому. Самий великий і золотий фонд – це наші люди. Народні пісні, сучасні танці, зведені оркестри силових структур та збройних сил. Колективи продемонстрували глядачам свої кращі номери. Наша область завжди мала дуже славетну історію. Наша область завжди мала дуже великий економічний потенціал. Вона мала та має потужні підприємства, які є лідерами в своїх галузях. Також Миколаївщина багата і на творчі колективи. Атмосфера свята вийшла за стіни Палацу культури. Деякі народні ансамблі не стали чекати відкриття концерту і почали співати «Просто неба». Соловею саду тьогатю, соловеєчко, романко, сега, скаряже, Катерина. Запросили до участі в цьому концерті. От ми і приїхали. Яка програма? Українські народні пісні, веселі українські народні пісні, які ми сьогодні будемо співати. Не обійшлося і без нагородження видатних діячів Миколаївщини. Почесні звання та нагороди вручало керівництво області. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А в рамках програми «Добре» для миколаївських та херсонських журналістів організували прес-тур. Знайомились з діяльністю тернопільських громад, про розвиток інфраструктури громад та результати реформи децентралізації на Тернопільщині, розповість Світлана Кльосова. Тернопільщина займає перше місце в Україні за кількістю громад. Тут їх 36. Одна з них – Вишневецька. У її підпорядкуванні населені пункти Вишневець, Бодаки, Бутин та Старий Вишневець. Громада має власну газету «Сила слова», яка виходить тиражем 6,5 тисяч раз на тиждень. Це зручний спосіб передачі інформації, наголошує староста села Бодаки. Адже з сайтом громади поки що є проблеми. Вона відіграє дійсно важливу роль, оскільки відбуваються різного роду події в громаді, в селах, і це все поширюється через дану газету, через соцмережі, зокрема Фейсбук. В громаді 5 ФАПів, 1 лікарня, 3 дитячих садка та 4 загальноосвітні заклади. Бутицькій школі 39 років. Наразі тут викладає 22 вчителі та навчається 144 учні. За останній рік за допомогою громади у школі зробили ремонт. Поставили нові вікна, відремонтували парти та придбали нові. Планується ще багато зробити, це особливо фасад школи змінити,
Змінити одночасно покрівлю школи, яка знаходиться вже, можна сказати, в такому незадовільному стані, для того, щоб, звичайно, інтер'єр школи був змінений і, відповідно, було оформлення зовні школи. Тетянка Мельничук навчається у 7 класі, їй 12. Розповідає, умовами в школі задоволена. Нам зробили дуже хороші ремонти, поставили всім євровікна. Поставили ще дуже хороші жалюзі, це краще, ніж штори. Дуже тепло, навіть коли був холодний період, нам було тепло. Голова Вишневецької ОТГ вважає, що важливо вкладати кошти в спорт. Тому з 2 липня 2017 року громада має оновлений стадіон європейського зразку. Тут грає футбольна команда другої ліги «Нива». Також є дитячий майданчик. Стадіон відкритий цілодобово для всіх бажаючих. Тут поставлена найкраща трава, де використовується на Донбас-арені, на Київському олімпійському стадіоні. Тут є американська система поливу, Холтер, по-моєму, якщо я правильно називаю цю фірму. І от буквально за 2 роки ми зробили такий стадіон, де є майже до 2000 посадочних місць. В пріоритеті громади на 2017 рік – ремонт доріг та покращення соціальної інфраструктури. Також збираються вирішити проблему стихійних сміттєзвалищ. Поділилися своїми успіхами і в Теребовлянській громаді. Вона об'єднала 26 населених пунктів. Голова Теребовлянської ОТГ розповів, за рахунок податків вдалося досягти збільшення бюджету. Ми планували 41 520 000. Виконаний бюджет фактично 48 900 000. Сьогодні ми, це власне надходження, сьогодні ми плануємо в цьому році свій бюджет збільшити на 66 мільйонів. Але в загальному у нас бюджет буде 155 мільйонів. За 2017 рік за кошти громади відремонтували 10 доріг, встановили світлофорну сигналізацію, облаштували нові дитячі майданчики. Найбільше бюджетних коштів громада вкладає в освіту та культуру. Має 24 школи, створили заклади позашкільної діяльності, центри культури і дозвілля. Таких в Теребовлі 5. Навчання в них безкоштовне. Це дуже великий крок в майбутнє для дітей, які живуть в приміській зоні. Ось це такий перший крок, напевно, для того, щоб можна знайти свій інтерес до майбутнього життя, вибрати свою професію. Тут діти всебічно розвиваються, вивчають технології, крім того, займаються музикою, танцями. За кошти громади відремонтували Теребовлянську лікарню. Головний лікар стверджує, раніше на місці медзакладу були руїни. Наразі ж мають 7 відремонтованих відділень, комп'ютеризований стаціонар, 3 автомобілі, нові апарати для медичних досліджень. Триває ремонт в операційному блоці. Сині вікна, ні одного вікна не було металопластикове. Грибок по стінах, ніяких санітарних умов належних не було, нічого. Територія захаращена. У Теребовлянській громаді планують і надалі активно підтримувати розвиток інфраструктури міста. Також хочуть, аби робочі місця були заповнені молодими спеціалістами, які пройшли стажування у Києві та за кордоном. Обіцяють, що наступного року буде більше позитивних змін. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І на завершення про радісну звістку. Із Миколаївського зоопарку туди завітав лелека до сіамангів – найспівочішої пари приматів. Продовження роду у цих рідкісних тварин, особливо в неволі, – унікальне явище для зоопарків України. Більше про це знає Галина Щерба. У Миколаївському зоопарку поповнення. Пара сіамангів знову стала батьками. У Таоса і Тиркіни це вже не перший малюк. Буквально несколько дней назад у нашей пары родился очередной детеныш. Это уже четвертый детеныш у них по счету. То есть это, в общем-то, для нас уже, так сказать, процесс привычный. Надеемся, что с детенышем будет все хорошо. Самка его исправно кормит. Ці красунчики – з родини гібонових, корінні мешканці тропічних лісів острова Суматра. Їх характерні особливості – неабиякий розум, яскрава зовнішність, а ще уміння співати. Это очень громкий, очень такой чистый такой звук. Некоторые называют его просто криком, некоторые называют пением. У них имеется мешок-резонатор, который раздувается во время этого пения. И у самца, и у самки это могут видеть наши посетители. Пожалуй, одни из самых вообще громких звуков, наверное, вообще в живой природе. Сіаманги – вид доволі рідкісний, тож вважаються окрасою місцевої колекції приматів та є учасниками європейської програми зі збереження і розведення. У рамках цього проєкту пара тварин була передана нашому зоопарку безкоштовно. У Миколаєві звірі прижилися і дають нащадків. Для України це унікальна ситуація, бо поки що сіаманги розмножуються тільки тут.
Приходите к нашим сиамангам. Посмотрите, полюбуйтесь, послушайте їх замечательное пение. У теплу пору року родину сіамангів можна побачити в одному з найкращих вольєрів літньої експозиції. Галина Щерба, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І цей сюжет завершує випуск телевізійних новин Миколаївщини. Це вся інформація, яку ми хотіли з вами сьогодні поділитись. Наша ж інформаційна служба не припиняє відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області, щоб ми першими встигли вам про них розповісти. Лишайтеся з нами і приємних вихідних!